Україні подібні центри надання адміністративних послуг вже працюють у Вінниці, Луганську, Івано-Франківську. Презентували у Хмельницькому. Останньому його будівництво обійшлося у 3 мільйони гривень. Аби побудувати такий центр у Тернополі, необхідно щонайменше 1,5 мільйона гривень. Облаштувати центр планують у приміщенні поліклініки лікарні швидкої допомоги, що на вулиці Острозького у центрі Тернополя. Центр, відповідно до вимог і стандартів, має розміщувати в центральній частині міста. Що це означає? Максимальний термін більшого входу з найближчої зупинки – 5 хвилин. Це має бути приміщення першого поверху, воно не повинно бути в рівнях декілька. Це має бути приміщення наближне до 500 метрів квадратних. Умови в центрі обслуговування громадян обіцяють створити максимально комфортними для тернополян, розповідають у міськраді. Керуватиме електронна система управління. Це дозволить уникнути черг та галасу. Кожен відвідувач отримає талон з номером стола, до якого слід підійти. Почерговість прийому людям повідомлятимуть через монітори. Очікувати свої черги люди зможуть у комфортабельному залі. Необхідну інформацію можна буде отримати одночасно через інформаційні термінали, веб-сайти та у адміністратора. Крім цього, до послуг тернополян у тому ж приміщенні працюватимуть відділення банку, банкомати, ксерокс та телефони. Відхід від кабінетної системи повинен допомогти уникнути хабарництва. Це прозорі приміщення, правила скляні роботи, кабінетної системи немає, і умови можна назвати кабінетна система, тому що так чи інакше приміщення поділено на якісь підрозділи. Вільний доступ громадяни бачать, хто приходить, до кого приходить. Один працівник не сидить в одному кабінеті. Аби центр надання адміністративних послуг був однаково доступним для усіх тернополян, його облаштують відповідно до потреб людей з обмеженими можливостями. Чиновники обіцяють і зручний графік роботи – з понеділка до суботи без перерви на обід. Проект створення установи презентували на сесії Тернопільської міської ради 17 серпня. З міського бюджету депутати виділили трохи більше 1 300 000 гривень. Ще 150 тисяч наше місто виграло як грант. Відкрити центр обслуговування громадян у Тернополі планують вже до кінця цього року.